ви дивитесь справжні новини, тільки актуальні і цікаві. Далі у випуску студії з вами Яна Туренко, і ми починаємо. Чинні та колишні співробітники Нацпарку «Тузлівські лимани», активісти та пересічні одесити мітингували під територіальним управлінням прикордонників. Близько 30 людей вважають, що силовики покривають браконьєрів і закривають очі на мільйонні збитки держави через нелегальний вилов кефалі. Ще однією причиною стало, що невідомі декілька разів навіть побили співробітників природного парку, на що, за словами мітингарів, прикордонники закривають очі. Деякі активісти навіть запевняють, знайшли декілька місць зберігання контрабанди. Даже когда происходили учения «Земля-воздух» возле нашего парка, там пускали очень серьезные ракеты, так всех оттуда выгоняли, кроме контрабандистов, которые на территории парка используют специальные охраны, их оттуда не выгоняли. А кто это может делать? Только, конечно, пограничная служба. Конфликты возникают как раз вокруг биоресурсов. Речь идет о достаточно больших суммах денег, ну, как минимум 2 миллиона долларов коррупционных денег, которые мы четко уверены, что они поступают и вот, вот сюда вот тоже, в эту структуру. Прикордонники майже одразу відреагували на пікет, проте згоди не дійшли. Щоб об'єктивно, всебічно розібратись в даній ситуації, ще 22 числа було призначено начальником Південного регіонального управління службове розслідування, в ході якого необхідно буде опитати всі сторони, які були задіяні в даній нестандартній ситуації, яка трапилась в контрольованому прикордонному районі. Зрештою, мітингарі занесли прикордонникам колективну скаргу. Катер берегової охорони Туреччини пришвартувався на морвокзалі. Судно оснащене кулеметами та артилерійськими установками. Корабель пробуде в Одесі 4 дні. В програмі візиту – спільні навчання з українськими прикордонниками та екскурсії для пересічних громадян. Подробиці далі в сюжеті. Турецький «Сахіл Гувенлінг» швартується до причалу морвокзалу. До Одеси корабель морської охорони прибув вперше. До 2012 року, так, саме 12-го, не 14-го, він регулярно заходив у кримські пункти базування. Тепер в програмі візиту екскурсії на корабель для одеситів, відвідування Акерманської фортеці екіпажем «Сахіла» та обмін досвідом з українськими колегами. Чорне море – це з'єднує наших країн, тому безпечність – регіон, це ми дуже великі оцінюємо, і це такі візити дають можливість обмінити інформацією, опит, щоб друг другу хороше знати, практика всіх країн – це другої, тому такий візит дуже, я думаю, важливий і продуктивний. Іноземний корабель оснащений 23-мм артустановкою та стрілецькою зброєю. 27 вересня турецький «Сахіл» рушить на спільні навчання з українським катером морської охорони «Балаклава». Прикордонники відпрацюють висадку в морі на іноземне судно, тактичні маневрування та передачу вантажу на швидкості. Турецький корабель спільно з кораблем морської охорони Державної прикордонної служби України вийдуть в море і проведуть такі маленькі навчання, в які будуть включати в себе елементи, як відбиття нападу маломірних швидкісних суден, спільне тактичне маневрування, також спільний опит один одного та проведення оглядових операцій. І по завершенню буде такий елемент, як передача вантажу на ходу кораблів. Спочатку операцію буде проводити український корабель і висаджуватись, оглядова група буде висаджуватись на борт турецького корабля, після чого дану операцію повторить екіпаж турецького корабля на нашому. Такі тренування дуже важливі, тому що ми отримуємо досвід у морських країн, які також десь бачать свої особливості під час виконання завдань, несення служби. В них дуже цікавий регіон, це не тільки Чорне море, і в них є свої особливості щодо несення служби. Це і протидія нелегальній міграції, дуже гостро стоїть проблема, і виконання пошуково-рятувальних операцій тощо. Головна мета візиту – обмін досвідом з безпеки в Чорноморському регіоні та тренування з протидії контрабанді.
Гори сміття, пластикові пляшки та використані засоби гігієни – так зазвичай виглядає узбережжя Дністровського лиману. Аби ситуацію виправити, до Міжнародного дня чистих берегів у Відіополі влаштували акцію. Запросили всіх охочих зібрати сміття біля водойм. Таким чином екологи хотіли привернути увагу до проблеми забруднення лиманів та зникання річок через велику кількість відходів. Дівчата, що кому дівчатку? Не треба в нас. Беріть. Школярі зброють рукавичками та пакетами для сміття, після чого діти рушають до Дністровського лиману на Толоку. Півгодини по тому і мішки повні. Все плохо. Бутилки, і бумажки, і салфетки. Я думаю, безумовно. Прибирають школярі у Евідіополі так званий пляж. Назва умовна, адже замість піщаних барханів – гори сміття. Дев'ятикласник Роман регулярно відпочивав тут влітку, але купатися не радить. Тут часто буває молодь, і місто дуже грязне, багато мусору, багато бутилок і прочих бутилок, таблеток. І от. Сам, ну, я часто сам тут буваю, але стараюсь не мусорити. Можна його показати, як… Мусорка недалеко пройтись може. Толоку проводять в рамках Міжнародного дня чистих берегів. Дністровський лиман обрали не випадково, адже сміття кількох регіонів потрапляє саме сюди, скаржаться екологи. Особливо нас турбує Дністр, Дністровський лиман і все, що з ним пов'язано, тому що Дністр є джерелом питного водопостачання для мільйонів, більше як мільйона населення Одеської області. І Дністер, протікаючи по території 7 областей України і Молдови з Придністров'ям, приносить нам все сміття, яке скидають зверхи по течії. Так, у нас також достатньо свого, скажімо так, сміття, але через те, що це річки і водойми здебільшого є джерелами питного водопостачання, це загрожує здоров'ю людини найперше. По-друге, такі великі, значні сміттєзвалища, вони загрожують взагалі зниканню малих річок, які в Одеській області є дуже проблемними. Екологи підрахували, щорічно кожен українець викидає приблизно 300 кілограмів сміття. Наразі на території нашої країни вже накопичено 49 мільйонів кубічних метрів відходів. Тож мета таких акцій – привернути увагу до забруднення водойм та донести необхідність сортування сміття для його вторинної переробки. Наша країна в дуже жахливому стані, тому що 7% території України закидано сміттєзвалищами. Це тільки не санкціоновані. Біля доріг ми бачимо багато сміття. Ми бачимо багато сміття на берегах річок, на берегах нашого лиману Дністровського. І от тому ми постійно виконуємо цю роботу, виконуємо акція. Це так, це от один день, але для того, щоб підтримувати чистоту наших берегів, нашої території, нашої землі, цим потрібно займатися постійно. І для того ми і дітей залучаємо, щоб навчити їх, як зберігати територію, як не смітити, як сортувати теж то сміття. Вчителі ідею акції підтримують, кажуть, на диво смітять більше дорослі, аніж діти. Люди наші, яких теж треба дорослих людей навчати прибирати свою територію, вони цього не вміють робити. І тому, можливо, навчаючи дітей, діти будуть приходити додому і своїх батьків будуть навчати, не тільки батьки, щоб навчали своїх дітей, тут і діти можуть навчати своїх батьків зберігати навколишнє середовище у чистоті. Дністровський лиман у Овідіополі міг би стати чудовим туристичним місцем рекреації та відпочинку, адже поблизу розташовано національний парк. Якби не гори сміття. Таким був цей день очима наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій, які турбують наше місто та регіон, телефонуйте або пишіть нам у Фейсбуці. Станьте частиною нашого нового випуску. З вами була Яна Туренко. Побачимось.